сотні кілометрів напівпустель і раптом краєвиди з фантастичних фільмів. Марсіанський рельєф Кападокії виник із залишків вулканічної лави. Давні гетти прилаштували такі перебаджа, земляні піраміди під оселі. Пан Реджеп офіційно печерна людина. Турецька влада дозволила йому селитися в одній із пірамід. В ній 6 поверхів. На першому кухня, на верхніх – апартаменти для бекпекерів, піших туристів, рюкзачників, що можуть задурно лишитися на ніч. Раніше в мене були сусіди, утім узимку тут дуже холодно, клопоти з водою та електрикою, і дітям складно діставатися школи, тому тепер не дають дозволів на постійне проживання. Пан Реджеп їсть свій хліб із того, що продає туристам напої, і має в одній зі скель ювелірну крамницю. Його молодші діти теж улітку тут, у Кападокії. Взимку печерна родина перетворюється на цивілізованих мешканців Анкари. Справжні селяни досі живуть у печерних містах. Для того, щоб відчути справжнє життя сучасної Кападокії, бажано обирати не готелі, а приватні будинки мешканців тутешніх селищ. Умови для невибагливих. В кімнаті лише 2 ліжка, але все чисто. В душі є завжди гаряча вода. А з балкона такого пансіону можна спостерігати за господарями, як, наприклад, вони очищають абрикоси. Родина пана Галіла переїхала в 70-х зі старого міста до цього будинку. Пансіон – лише допоміжний заробіток. Родина досі харчується з власного саду. Хазяї дозволяють гостям спробувати всього, що зазвичай роблять селяни. У нашому саді за літо збираємо чи не 10 тонн абрикосів. Але ця зима була незвично холодною, тому що не було снігу і абрикоси померзли. Туристам пропонують подивитися обов'язкову програму. Найбільше підземне місто в Ургюпі. Кожен будинок давніх мешканців Кападокії був з'єднаний підземним ходом з таємним містом. У цьому 7 поверхів. Перекотив камінь, і все місто ізольовано зсередини. Так можна перекрити кожен поверх і пережити всіх ворогів. Давні мешканці могли протриматися місяці під землею. Життя забезпечували глибокі купальні – понад 100 метрів. Вони одночасно і кондиціонер, і криниця з водою. В кожній печері погріб для їжі і місце для вина. Навіть іслам, що прийшов сюди приблизно 1000 років тому, не винищив хмельних напоїв. Для того, щоб поверхово оглянути Кападокію, досить вихідних. Улітку щодня о 5 ранку можна оглянути країну коней, а саме так перекладається назва Кападокія, з висоти пташиного лету. Осман Пашаєв, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.